Доброго ранку, Україно! Це програма «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТR. Сьогодні п'ятниця, 17 листопада. Сьогодні ми будемо говорити про новини та події, що відбуваються на Донбасі, на Закарпатті. Поговоримо про культуру, проте спершу починаємо говорити на тему останніх новин із Криму. Зокрема, вчора там відбулася низка обшуків, затримань. Зокрема, близько опівночі, тобто в ніч на 16 число, обстріляли будинок кримсько-татарського активіста у селі Курське Білогірського району. Кримський татарин на ім'я Джафер Амметов висловив свою думку з приводу того, чому, власне, могло це статися. Прошу пряму мову. Пострадали вот двери, машина сзади стояла там, разбили заднее стекло, капот в дырках все. Ну, в стенку немного там шрапнели прошлось. Дверь входная, тоже там пару дробинок попали. В деревне 30 лет живу, никому дорогу не переходил. У вас с кем-то конфликты были? Никаких конфликтов не припоминаю. Ближайшие 5-10 лет никаких конфликтов. Никаких таких стычках не участвовали. И вообще деревня у нас спокойная была. Я не знаю, в честь чего этот праздник устроили. Окрім цього обстрілу, вчора, зокрема, у будинок кримського татарина завітали невідомі у масках у селі Пушкіно Ічкінського району, тобто Совєтського. До будинку Мустафи Мустафаєва та його дружини Лінари прийшли з обшуком. Після того, як окупанти, власне, провели обшук, ми зараз бачимо ці кадри, після цього забрали Мустафу до Севастополя. Наразі він знаходиться в одному з відділків поліції Севастополя, якому саме невідомо. Також, окрім його будинку, обшукували також будинок його матері, після чого їй стало погано. Сьогодні о 3-й годині дня, як нам повідомила Лінара Мустафаєва, дружина Мустафи, вони збираються зустрітися з адвокатами, правозахисниками, аби обговорити, як діяти в подальшому. Але знову ж таки зазначу, що невідомо досі, де знаходиться, власне, в якому саме з відділків Севастополя знаходиться Мустафа Мустафаєв. Зокрема, є коментар про ці обшуки, як вони, власне, відбувалися від сина Мустафи Мустафаєва. Прошу пряму мову. Пришли в 8 утра, сломали дверь, агашку заломали, понадавали по шее ему 3 человека. В масках были люди, приехали «Газелька» и 3 машины. Приехали, вот, обыскали весь дом, везде все перерыли. Ничего не нашли, уехали, забрали отца. Отца забрали в Севастополь. А постановление поговорили, показывали? Постановление суда? Ничего не было, не показали. Ми слідкуємо за розвитком подій, обов'язково будемо повідомляти про останні новини. Зокрема, як я вже зазначила, о 3-й годині родичі Мустафи Мустафаєва і його дружина мають зустрітися з адвокатами і зрозуміти, як діяти в подальшому. Також цю ситуацію обшуків ми обговоримо з Едемом Сімідляєвим. Він буде з нами на зв'язку скайпом, ми чекаємо на з'єднання. А поки що я пропоную подивитися наш огляд у рубриці «Без коментарів». de todo el país. Y fueron todos, sin excepción alguna. Quiero agradecer... Hecho brigadista
Щойно ми подивилися про події без коментарів і повертаємося до обговорення власне теми обшуків у окупованому Криму. Як і обіцяли, ми зв'язалися з адвокатом Едемом Сімідляєвим, аби обговорити останні події. Чекаємо ще на зв'язок, намагаємося додзвонитися телефоном. Поки що я нагадаю про те, що саме сталося вчора, а саме обшуки, які проходили у будинку Мустафи Мустафаєва за інформацією Кримської солідарності. В окупованому Криму наразі такі обшуки не є першими, відповідно, і ми про це знаємо, але як на відміну від попередніх випадків обшуків у будинки членів організації Хізбут Тахрір приходили силовики з обшуками і звинувачували їх у тероризмі, можливо, у розповсюдженні терористичної літератури та інших надуманих причин. Втім, цей випадок відрізняється тим, що насправді Мустафа Мустафаєв не є членом ніякої організації, і постає запитання, власне, причина обшуків. Чому силовики, чому окупанти в один прекрасний ранок о 8 годині ранку вирішили прийти до його будинку та влаштувати обшук. Зокрема, його дружина Лінара Мустафаєва, вона викладає, вона вчителька початкових класів, вона викладає у класі, де відбувається навчання кримсько-татарською мовою. Зокрема, як вона нам повідомила сьогодні зранку, сьогодні о 3-й годині дня вона збирається зустрітися з правозахисниками, аби обговорити подальшу долю Мустафи, якого після обшуку одразу забрали до відділку поліції Севастополя, якого саме наразі невідомо. І, звісно, що силовики-окупанти, вони не говорять про те, де він наразі відбувається. Тобто можливості дізнатися немає. Проте ми слідкуємо за розвитком подій, будемо вас повідомляти про останню інформацію. Поки ми чекаємо на зв'язок з Едемом Сімідляєвим, ми перервемося на декілька хвилин, потім знову повернемось у студію.
Програма «Саба» продовжує ефір телеканалу АТЕР. Я Єлизавета Цереградська. Як і обіцяли, з нами на зв'язку зараз адвокат Едем Семідляєв, з яким ми будемо говорити про нові обшуки в окупованому Криму. Едем ага, селям алейкум. Алейкум селям. Едем ага, ну розкажіть, будь ласка, що власне вам відомо про ці обшуки? Ну, честно говоря, более детальной информации у меня также нету. Известно, что проходили 3 обыска вчера, после чего забрали Мустафу, и по информации он находится в Севастополе. Вот это как бы все, что известно. Также известно, что ничего не нашли, искали якобы оружие, наркотики, но по итогу ничего в 3 домах не нашли. Из-за чего забрали, неизвестно. І от поки інформації нету. Едем ага, знову ж таки, от інформація, навіть яку ви озвучили, її озвучувала і Кримська солідарність про те, що шукали зброю та наркотики. Втім, і сусіди, односельчани, всі, хто знає Мустафу Мустафаєва, кажуть, що не було ніяких причин взагалі допускати, що він може бути залучений у якихось таких проблемах і питаннях. На вашу думку, чому, власне, це відбувається? В цей раз яка причина? Ну, вже точно не терорист, вже точно не порушував громадський порядок. Чому саме за нього взялися? Ну, не знаю, у меня как бы пока лишь только догадки, которые не хочу озвучивать. Как бы близко семью эту не знаю, и как бы пока выясняем. Известно, что супруга его работает учителем в крымско-татарском классе. Это все, что известно. Поэтому, ну, по крайней мере, мне. Поэтому, а так, думаю, скорее всего, ну, хотят теперь на крымских татар повесить ярлык, что они наркоманы, наверное, или торговцы наркотиками. Ну так, те, що вони терористи, вже в принципі досить успішно у окупантів виходить це робити. Але давайте поговоримо в контексті все ж таки 3-го комітету, який ухвалив оновлену резолюцію щодо прав людини в окупованому Криму. Зокрема, ці питання там також піднімалися. На вашу думку, ну знову ж таки, як показує практика, резолюція може бути оновлена, вона може бути проголосована чи ні, але Російська Федерація продовжує свою політику і свою поведінку. Як ви вважаєте, як саме можна насправді зарадити таким ситуаціям, таким безпричинним обшукам? Ну, если вы проследите, то после каждой такой резолюции, либо отчета ООН, проходит какая-то волна репрессий в отношении крымских татар. И в этот раз, я считаю, что таким же образом и происходит. После того, как был принят этот документ, опять мы видим обыски, опять мы видим какие-то следственные мероприятия в отношении крымских татар. Ви як адвокат, скажіть, будь ласка, от у нас є інформація, що сьогодні Лінора Мустафаєва о 3-й годині зустрічатиметься з правозахисниками. Що можна зробити от уже в цій ситуації, коли людина перебуває у відділку поліції, і знову ж таки невідома причина, що робити в таких випадках? Ну, конечно же, рядом должен быть всегда адвокат в таких случаях. Понятно, что единственный человек, кто может туда попасть, ну, если все будет по закону, то это адвокат. И рядом находиться имеет право только адвокат, и помогать, и консультировать его только адвокат. Поэтому родственникам необходимо, конечно же, найти того адвоката, которому они доверяют, и чтобы он занимался этим вопросом. Я вас зрозуміла. Ну, знову ж таки, ваші прогнози, от наскільки скоро вирішиться ця ситуація, чи є, не знаю, надія на позитивне якесь закінчення? Ну, конечно же, очень много плюсов, когда этим событиям дается большая огласка, когда люди не сидят спокойно дома, а идут к участку, идут к этим организациям правоохранительным и требуют, чтобы человека отпустили, либо хотя бы внятно сказали, в чем его обвиняют. Именно это, я думаю, спасло и Рената Параламова, и во многих других случаях это также очень хорошо работает.
Чоксаголну Сидемага, що ви вийшли з нами на зв'язок. Дуже вам дякуємо за ваш коментар. Власне, от таку інформацію нам вдалося почути. Чекаємо на вирішення цієї ситуації та новини з приводу зустрічі з правозахисниками, з адвокатами Елінори Мустафаєвої стосовно арешту Мустафи Мустафаєва. Ми зараз перервемося знову на декілька хвилин, після чого повернемося в студію, будемо говорити про антикорупційний суд. Дочекайтеся. Ebedi, yüce kıymetlerinin, fani bitmez meşakkatlarının meselelerinin arasında dünya yaratılgan andan kıyamet günü kadar mücadele devam ete. Hakikatini göstergen, gönülü kızdırgan dini yayın er bazar günü saat 5'te ana tilimizde canlı efirde seyir edebilirsiniz. Еще будучи аспиранткой Киевского национального университета, она выпустила книгу о возвращении крымских татар на историческую родину в Крым. Сегодня она ведущий в мире эксперт по крымской и крымско-татарской проблематике. Крымский вопрос в европейском контексте и в политической повестке мировых лидеров. Интервью с политологом, главой Совета Украинского независимого центра политических исследований Юлией Тищенко. Смотрите политическую историю с Гульнарой Бекировой в пятницу 17 ноября в 22:15. Його ім'я стало брендом сучасного гітарного мистецтва. Це відомо кожному, хто цінує якісну музику. Культова особистість нашого часу – Серго Чантурія у гостях у Алії Хаджабадінової. Дивіться музичну програму «Дженле Студіо» у неділю о 19:30 на каналі АТР. Музика, що підіймає настрій. Мне повезло. Я крымская татарка, которая родилась не в депортации, а на своей родине в Крыму. При выборе профессии у меня не стоял вопрос, кем я хочу стать. В моей семье всегда относились бережно к истории. Ведь, изучая прошлое, мы строим свое будущее, руководствуясь богатым опытом предыдущих поколений. Я выбрала свое направление. Это история крымских татар. Народа, который на протяжении тысячелетий формировался в Крыму, создал свое государство. Но эта тема для многих еще остается терра инкогнито. Сегодня крымско-татарский телеканал АТР единственный в мире, который восполняет этот пробел и дарит возможность заглянуть в самые отдаленные уголки минувшей действительности. И все это только на АТР. Мене звати Ліза Цареградська. Телеканал АТР з'явився у моєму житті несподівано, але не випадково. Без зайвого пафосу стверджую, що цей канал та оточення, в якому я опинилася, докорінно змінив моє життя. Я народилася та виросла у Києві, шкільні роки історії, поїздки до моря на півострів, куций фундамент знань про Крим та його жителів. Історії кримських татар, про які інші мовчать, їх культуру, звичаї, традиції – про це все я дізналася вже тут, після анексії. Ці люди прагнуть жити на своїй землі, на землі, яка є частиною моєї батьківщини. Вважаю, що однією з причин останніх подій в Україні є непоінформованість. Тому мій обов'язок – інформувати, говорити, аналізувати. Задля єдності і незалежності.
Ми повертаємося у студію програми «Саба». Я Єлизавета Цереграцька. Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Говорити наступні півгодини ми будемо про антикорупційний суд, а точніше про вірогідність його створення. Втім, перед тим, як почати обговорення, і ми чекаємо на гостю в нашій студії, а саме члена правління Центру протидії корупції Олександру Устинову, пропоную подивитися про те, чим запам'ятався цей день в історії. Прошу сюжет. Міжнародний день студентів – щорічне міжнародне свято студентської активності, що відзначається 17 листопада. Усе почалося з розгону поліцією і підрозділами СС мирної демонстрації 28 жовтня 1939 року у Празі, під час якого був тяжко поранений студент медичного факультету Ян Оплетал. 11 листопада він помер. На своїх зборах 41-го року в Лондоні Міжнародна рада студентів прийняла заяву, у якій день 17 листопада пам'ять про події у Чехії було оголошено Міжнародним днем студентів. 17 листопада 1989 року розпочалась Оксамитова революція. Це повалення комуністичного режиму у Чехословаччині, яке відбулося мирним шляхом без використання зброї та пролиття крові в результаті вуличних акцій протестів, що тривали по 29 грудня 1989 року. 17 листопада 1942 року народився Мартін Скорсезе, американський кінорежисер, сценарист, продюсер та історик кіно, відомий також під зменшувальним ім'ям Марті. Серед найзначніших його робіт – «Таксист», «Шалений бик», «Славетні хлопці», в яких він працював із Робертом Де Ніро. Скорсезе здобув премію «Оскар» у категорії «Найкращому режисеру» за фільм «Відступники». Також свій день народження святкують українська акторка та телеведуча Руслана Писанка та Роман Зозуля, український футболіст, нападник збірної України та іспанського клубу «Альбасете». Отже, можливість створення антикорупційного суду. Зокрема, вчора Комітет Ради з питань правової політики та правосуддя рекомендував Верховній Раді відхилити депутатський законопроект про антикорупційний суд. Аби поговорити про це, ми зараз зв'язалися телефоном з експертом програми реформування правоохоронної та судової систем Українського інституту майбутнього Денисом Монастирським. Пане Денисе, доброго ранку. Доброго ранку. Я вітаю вас в нашому ефірі. Ну, власне, будь ласка, ваша оцінка такої рекомендації Комітету Ради з питань правової політики. Справа в тому, що створення будь-якого нового органу, чи то антикорупційний суд, чи то Державне бюро розслідувань, це дуже складний і тривалий процес. Тому, скажімо так, наявність законопроекту в Верховній Раді не означає автоматично його схвалення. Чому? Тому що фактично концепція органу, та чи інша, вона має бути схвалена однозначно більшістю і сприйнята самим парламентом. В даному випадку ми часто чуємо, що наявність в парламенті законопроекту – це вже півсправи, і ось вже з'явиться антикорупційний суд. Тим паче, що він передбачений відповідним законодавством. Проте ми розуміємо, що в даному випадку ми будемо очікувати на інший змінений законопроект, який знайде підтримку в парламенті. Зокрема, цікаво те, що наявність депутатського законопроекту у Верховній Раді, вона блокувала можливість президента внести свій законопроект. Чому це так важливо, аби саме законопроект президента був внесений до Верховної Ради? Знову ж таки, це не проблема саме ініціатора законодавчої ініціативи, а питання пов'язано з тим, що більшість парламентська не згодна з тою концепцією, яка запропонована в депутатському законопроекті. Але згідно регламенту Верховної Ради, для того, щоб внести новий законопроект будь-кого, чи то президента, чи то уряду, чи то народного депутата, потрібно, щоб попередній, той, що вже зареєстрований, він був, скажімо так, проголосований в парламенті. Позитивно або негативно. Тому що для подання альтернативного законопроекту кожен суб'єкт має лише 14 днів після реєстрації первинного законопроекту. Зрозуміло, що 14 днів вже пройшли давно, і тому я думаю, що власне чекає цьому законопроекту
розгляд в Верховній залі Верховної Ради і надалі подання нового законопроекту. Я також очікую, що це не буде один законопроект єдиний. Я також думаю, що це буде декілька альтернативних законопроектів, тому що фактично ми розуміємо, що зараз є боротьба за концептуальне розуміння створення антикорупційного суду. Чи будуть залучені при його відборі іноземні експерти, чи будуть це якісь наші традиційні органи, які відбирають суди. Я думаю, що від цього також буде залежати майбутнє антикорупційного суду. Я вас зрозуміла. Ми вам дуже дякуємо, пане Денисе, за ваш коментар. Денис Монастирський, експерт програми реформування правоохоронної та судової систем Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку та коротко пояснив свою позицію і бачення, власне, про можливість створення антикорупційного суду. А тим часом до нас у студію завітала гостя Олександра Устинова, член правління Центру протидії корупції. Доброго ранку, пане Олександре. Ми раді вас вітати. Власне, задам, в принципі, те саме запитання, що я задавала експерту. Вашу думку цікаво почути, тому що вчора Комітет Ради з питань правоохоронної політики та правосуддя рекомендував Верховній Раді забрати законопроект депутатів стосовно антикорупційного суду. Власне, ваша оцінка? Ну, насправді це дуже великий крок, тому що Верховна Рада дуже довго не могла проголосувати за відкликання цього законопроекту. По закону, так як цей законопроект був вже внесений на цю сесію, президент не міг подати свій, тому що це фактично було єдиною перепоною законодавчою для того, щоб президент міг подати свій законопроект. Була заява народних депутатів, авторів, ініціаторів цього законопроекту, молодих народних депутатів, реформатори, які його подавали, що вони готові його відкликати, щоб президент вніс свій. Тепер, коли є рішення, Верховна Рада має проголосувати 226 голосами, і це покаже, чи є насправді політичне бажання в президентській партії і в Народному фронті голосувати за відкликання цього законопроекту, щоб президент міг внести свій. Тому що є чітка позиція міжнародних експертів з Венеціанської комісії, що президент має подати законопроект, і він має бути, в принципі, в основі має лежати те, що написано в 60.11. Тобто це є принциповим, що саме президент має подавати цей законопроект, чи тому що законопроект від депутатів, він не містить тих положень, які передбачає Венеціанська комісія? Ні, насправді в нас по закону все, що стосується судової системи, законопроекти має вносити президент. Це банально просто, тому фактично ми дуже очікуємо, що будуть враховані правки Венеціанської комісії. Фактично, що говорять міжнародні експерти? Що цей законопроект, який був поданий депутатами, абсолютно підходить для України, але він має бути поданий президентом і має обов'язково бути залучення міжнародних експертів до вибору суддів. Цікаво було те, що сказав Віталій Шабунін стосовно взагалі перспектив подальшому розгляду цього законопроекту, його внесення, те, що є велика вірогідність того, що буде чергове затягування. І на вашу думку, чи це так? І, власне, якщо воно буде, то чим це цікаво президенту затягувати процес? Ну, давайте говорити так. У нас зараз адміністрація президента намагається грати в гру, що ми боремося з корупцією, нереально з нею боротися. Є дуже гарний приклад. Є в той же самий день, коли був проголосований закон про те, що має бути створений антикорупційний суд, про те, що має бути окремий закон прийнятий, був проголосований і в законі цьому по зміну про судоустрій був проголосовано те, що має бути створений суд з питань інтелектуальної власності. Так от я вам хочу сказати, це був, здається, липень місяць, суд з питань інтелектуальної власності вже осінню був створений. А от антикорупційний суд вже майже 2 роки ми топчемося на місці, і нам розказують, що треба створити ще одну робочу групу, ще комусь щось надіслати, ще це обговорити великою коаліцією. Немає бажання створювати антикорупційний суд. Чому? Тому що є купа справ в НАБУ, які зараз застрягли в судах. Більше 300 справ, кожна третя з них не розглядається. Що ми бачимо, що якщо зараз реально буде незалежний суд, то це дасть величезний поштовх тим справам, які зараз просто мертвим вантажем лежать в судах. Для прикладу, деякі справи по суддях, суддями самими ж не розглядаються, перекидаються просто по 9-10 місяців з одного суду в інший. Або з однієї судової колегії на іншу. Тому зараз, коли ми бачимо заяви адміністрації президента і лист від президента до спікера Верховної Ради Андрія Парубія про те, що потрібно створити робочу групу, це не викликає інших емоцій, окрім обурення, тому що всі люди розуміють, що це насправді затягування далі процесу. Вже є написаний концепт-драфт.
Є висновок міжнародних експертів, яким має бути суд, яким має бути концепт, що в принципі це підходить. Все, що потрібно, це внести свій законопроект і закрити цю взагалі дискусію. Що говорить замість цього адміністрація президента? Давайте створимо ще одну робочу групу. Якщо ти хочеш щось поховати в цій країні на законодавчому рівні, створюй робочі групи. Тобто, як можна блокувати або відмінити створення робочої групи чергової? Наскільки це реально зараз тією кількістю голосів в парламенті, чи реально взагалі? Розумієте, тут не треба нічого блокувати, її просто не потрібно створювати, тому що в ній немає сенсу. Є концепція, яку погодили експерти. Потрібно вносити законопроект між першим і другим читанням, його можливо спокійно допрацювати в комітеті або, знову ж таки, на базі будь-якої групи. Але для того, щоб почати з чогось рухатися, потрібно внести законопроект. І єдине, що для цього потрібно, це політична воля. Тому тут навіть не потрібно голосування, блокування чи ще щось. Просто потрібно внести законопроект. Як ви вважаєте, створення Державного бюро розслідувань, воно якось, в принципі, вплине на цю ситуацію? Тому що ви говорите, що, знову ж таки, справи, які розслідує НАБУ, вони вже застрягли на цьому етапі, що є. Тут у нас зорганізовується ще один орган, який також займається розслідуваннями. Тобто, можливо, його створення переконає президента, адміністрацію президента в тому, що антикорупційний суд просто необхідний. Ви знаєте, вчора, коли я подивилась, кого вибрали на керівництво ДБР, в мене немає взагалі жодних ілюзій, що це буде незалежний правоохоронний орган. Тому що всі люди, які прийшли в керівництво, які були обрані в керівництво цього органу, це колишні працівники Генеральної прокуратури. Деякі з них діючі, як, наприклад, пані Варченко, перший заступник. По ній є журналістські розслідування, активістів розслідування про те, якою великою кількістю майна вона володіє, яку ніколи не можна було б заробити, працюючи чесним держслужбовцем. Тому я не думаю, що це стане поштовхом. Нікому в цій країні не потрібен незалежний суд. І те, наскільки була сфальсифікована судова реформа, наскільки ми бачимо, як протягали суддів Майдану, навіть суддів, які судили нашого генерального прокурора, зараз Верховний суд, показує, що нікому не потрібен в цій країні незалежний суд. Тому що фактично, якщо ти маєш незалежний правоохоронний орган, як НАБУ, прокуратуру, як САП, то єдиним способом зараз блокувати ці розслідування є насправді суди. Для прикладу вам назву, ви знаєте, я була дуже вражена, коли НАБУ заарештувала директора бронетанкового заводу в підозрі в тому, що він ставив беушні старі двигуни на танки по ціні нових. І ви знаєте, коли на суд з'явилося 5 народних депутатів, з них 4 від блоку Петра Порошенка, брати на поруки цю людину. І після цього суд відпустив його в заставу під 2 мільйони гривень, а в нього лише годинників в декларації задекларовано на більшу суму, то про яку чесну судову систему може йти мова? Тому зараз і адміністрації президента, і провладним партіям потрібно все ж таки стримувати нові незалежні правоохоронні органи, які були створені. І для цього їм потрібен що? Лише кишеньковий суд. Як ви вважаєте, ось така поведінка, власне, в державі, звісно, що це все бачить на міжнародній арені, міжнародна спільнота. Наше керівництво держави постійно говорить про те, що в нас брак коштів, нам необхідно залучати інвестиції, гроші, ми звертаємось до МВФ. Оце вся ситуація з антикорупційним судом, а саме з процесом його створення, вона якось вплине на подальшу долю? Ви знаєте, питання створення антикорупційного суду є чіткою вимогою МВФ, Міжнародного валютного фонду, і наступного траншу для України. Саме тому цей зараз транш був відмінений і перенесений на весну. Крім того, про створення антикорупційного суду говорить і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки. Тобто, насправді, це зараз є ключовою вимогою, тому що всі розуміють, що те, що створювалося 3 роки, те, що почало працювати, вперлося в стіну. Тобто антикорупційна система правоохоронних органів, яка була створена, вона зараз арештовують, відпускають. Всі бачили той цирк, який був влаштований на Сіровим. Лише люди, які вийшли на вулицю і фізично блокували суд, не дозволили втекти цій людині за кордон по своєму британському паспорту. Що зробив суд? Судді почали не з'являтися на роботу. В них були вихідні, в них були відпустки, в них було ще щось. У нас просто не було суддів в країні, які би приїхали і змогли розглянути справу цієї людини. Тому, ви знаєте, тут можна говорити про те, що, знову ж таки, створення антикорупційного суду зараз є ключовою вимогою, тому що всі розуміють, що далі ми не підемо. А з приводу того, скільки зараз грошей виділяють, гроші виділяють під конкретні вимоги. От МВФ, наприклад, сказав,
приймете закон, ми далі дамо наступний транш. Наша влада готова йти на те, щоб навіть не брати ці кошти. І що, в принципі, від якої залежить там і розвиток країни, і стабільність гривні, аби тільки не мати собі проблеми зі створенням незалежного суду. Все ж таки, ви вже сказали про те, що, власне, ви не вірите в незалежний суд, але якщо говорити все ж таки про перспективи його створення, наскільки це реально, або принаймні схему, от як ви вбачаєте, як будуть розвиватися події найближчим часом? Я не вірю зараз в незалежний суд. Тобто зараз та судова система, яка є, вона прогнила, і та судова реформа, яку нам всім намагались нав'язати, це бутафорія. 80% старих суддів прийшли в новий Верховний суд. Чи можливо буде створити антикорупційний суд незалежним, прозорим і з чесними новими людьми? Так, я в це вірю, але лише з однією мовою. Незалежної конкурсної комісії, в якій все ж таки або контролюючий, або ключовий голос матимуть міжнародні експерти, або люди, делеговані міжнародною спільнотою. Тому що лише в такому випадку ми можемо обезпечити себе від того, що сталося з ДБРом, коли фактично політики обирали собі людей в правоохоронні органи. Ну, вибачте, коли наш член конкурсної комісії пан Дейдей, на якого заведено кримінальне провадження, про якого є купа журналістських розслідувань, і ця людина вибирає голову Державного бюро розслідувань, які мають розслідувати всі правоохоронні органи і тих же суддів в цій країні, ну, це не незалежна комісія. Тобто єдиним ключовим моментом зараз є, і єдиною відмінністю взагалі антикорупційного суду від всіх інших судів, це незалежна конкурсна комісія при відборі кандидатів. Все інше фактично це ті самі правила. Як ви вважаєте, знову ж таки, яким чином треба було діяти в цій ситуації і найбільш ефективно, що потрібно зараз зробити? Тому що, ну, знову ж таки, навіть всі ці призначення, всі ці склад комісії незалежної, яка обирає голову, це відомо. І ви говорите про розслідування, які опубліковані. Втім, ніякого результату немає. Ми про це з вами говоримо, про це говорять там інші засоби масової інформації. Що потрібно робити, аби все ж таки, ну, хоча б щось запрацювало, аби хоча б якесь мінімальне покращення все ж таки настало? Давайте говорити так. Мінімальне покращення є. 3 роки тому, ми не могли навіть 4 роки тому, коли всі виходили на Майдан, ніхто не міг навіть уявити собі, що в нас голову ДФС будуть заарештовувати, і суд над ним буде дивитися вся країна. Ніхто не міг собі уявити, що в нас показують на всю країну відео з народними депутатами, які беруть хабарі. Тобто кроки є. Зараз ключове, що нам потрібно, це зберегти те, що було створено, і дати йому поштовх далі, тобто дати незалежний суд. На жаль, в нашій країні, особливо зараз, чим ближче до виборів, працюють лише 2 схеми. Це тиск міжнародної спільноти, і особливо, який зав'язаний на фінансові допомоги, а раніше був зав'язаний на безвізовому режимі. І це вулиця. Коли в нас президент сказав, що він готовий подавати законопроект про антикорупційний суд, про який він 1,5 роки мовчав, коли в нас люди вийшли під Верховну Раду, коли в нас Насіров не втік з країни, коли в нас люди фізично заблокували. І зараз, чи зможемо ми захистити нові незалежні антикорупційні органи і захистити те, що було створено за ці роки, залежить лише від людей. Залежить від свідомих журналістів і людей, тому що владі це не потрібно, це потрібно нам. Я вас зрозуміла. Ми дуже вам дякуємо, що ви до нас завітали і пояснили, власне, своє бачення, розповіли стосовно антикорупційного суду. Олександра Устинова, член правління Центру протидії корупції, була з нами. Говорили сьогодні про актуальні події. Зараз ми перериваємося випуск новин далі в ефірі, після чого ми повернемося в студію, будемо говорити про ситуацію на Закарпатті.